то було не так все просто. Я місцями в книжці, тепер в цьому виданні пишу, як появилась листопадова, як 29 листопада, фактично, дата пов'язана з історією в Польщі, прослугувала нам в 90-му році ще за існування нашої доблесної компартії, для того, щоб ми сказали, що ми повертаємо стару назву і зробили листопадову. Хоч ми мали на увазі все-таки листопадовий зрив першого листопада. От, так що, бачите, такі були нюанси того часу.